Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Медуза Чайна Гаджет. Мене звати Сергій Пономаренко, а це Оскал Pet 16. Це бюджетний планшет з підтримкою сім-карт, який з'явиться у продажі на AliExpress 8 січня. І буде коштувати всього $120-130. Але така ціна буде тільки на старті продажів з 8 по 12 січня. Тому у кого є бажання зекономити, краще купляти в перші дні старту продажів. По традиції розпочинаємо наше відео з розпаковки планшету. Oscal Pet 16 продається у велетенській якісній презентабельній коробці, яка має дуже багату комплектацію. Насамперед, це сам планшет Oscal Pet 16. Також у комплекті є захисне скло для цього планшету, блок живлення, кабель для зарядки USB Type-C, інструкція і навіть стилус. Ось така обширна комплектація у планшета. Це вам не iPad купувати навіть без блоку живлення. У продажі буде два кольори, такий сірий і ще блакитний. Задня поверхня планшету – це метал, він має матовий, приємний на дотик, на ньому не залишаються відбитки пальців. Ну і досить стильний блок з камерою, який зараз притаманний майже всім новинкам від компанії Blackview або Oscal. Товщина у Oscal Pet 16 всього 7,4 мм. Він дуже тоненький і не дуже важкий, всього 515 грамів вага. На задній частині планшету розташувався круглий блок з камерою і спалахом. Друга камера, звісно ж, просто фейк. Зверху кнопка увімкнення і кнопки гучності. Знизу тільки розмовний мікрофон. Зліва два динаміки, справа ще два динаміки, роз'єм для зарядки Type-C і слот під сім-карти. Ось так виглядає слот. Він спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Стереодинаміки мені, до речі, у планшеті дуже сподобались, вони мега гучні і непоганої якості. На планшеті встановили 10,5-дюймовий Full HD дисплей. Це IPS-матриця 1200x1920 пікселів. Частота оновлення тут звичайна 60 Гц. Екран у планшета, до речі, дуже якісний, як для супербюджетного апарату. Має досить насичені кольори, гарну яскравість, відгук у сенсора також непоганий, як для бюджетного планшетника. Над дисплеєм розташувалась фронтальна камера і датчики. Рамки по всьому периметру планшета однакові і вони не дуже великі. Виглядають непогано і досить сучасно. Мультитач на планшеті одночасно підтримує до 10 торкань. Серцем Oscal Pet 16 являється 8-ядерний процесор, який перевірений часом і багатьма смартфонами. Це Unisoc T606. Для супербюджетних телефонів цей процесор дуже добре підходив. А от що стосується планшетів і навіть супербюджетних, то мені здається, Unisoc T606 не найкращий варіант. Все-таки, хоч він тут і працює нормально, але здається, що трохи через силу. Вантуту бенчмарк планшет Oscal Pet 16 набирає 258978 балів. Звісно, Oscal Pet 16 не можна ніяким чином назвати ігровим планшетом. Та й в принципі, я не дуже уявляю тих людей, які полюбляють грати в ігри на планшеті. В якусь простеньку Angry Birds тут можна, звісно ж, без проблем пограти. Світ танків тут піде на середніх налаштуваннях графіки. А от ігри Asphalt 9 або PUBG Mobile на планшеті нормально запустяться тільки на низьких налаштуваннях. Тобто, хоч цей планшет далеко і не ігровий, але все ж таки при великому бажанні на ньому можна пограти. Оперативки на планшеті встановлено 8 ГБ, плюс 256 ГБ вбудованої пам'яті. Також оперативку можна розширити віртуально ще на 8 ГБ. Також у продажі буде версія на 128 ГБ накопичувача. Батарейка на планшеті на 8200 мАч. Вона, звісно ж, вбудована і підтримує зарядку до 18 Вт. У батареї на планшеті досить непогана оптимізація. Можна легко на цілий день планшет брати з собою в дорогу або на природу. Розрядка відбувається рівномірно, а за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості Oscal Pet 16 в середньому втрачає 11% свого заряду. І для планшету це нормально, тому що екран тут просто велетенський. Дуже великим плюсом цього бюджетника являється те, що він підтримує сім-карти і підтримує мережі 4G. Тобто для підключення до інтернету йому не обов'язково підключатись до Wi-Fi. Також, можливо, комусь буде цікавий той факт, що на цьому планшеті є FM-радіо. Чесно кажучи, я не зовсім зрозумів, що за датчик стоїть біля фронтальної камери, тому що ні сенсору освітлення, ні сенсору наближення тут на планшеті, на жаль, немає. GPS у квартирі не дуже добре буде ловити, а от на дворі або в автомобілі GPS працює просто неймовірно круто.
За роботу софту на Oskal P16 відповідає 13-й Android. Але, як і в усіх пристроях Blackview або Oskal, Android тут не голий. Тут встановлена фірмова оболонка від компанії Blackview DockOS. Лаунчер цей повністю перемальований від іконок до налаштувань. Тут також все, як ви бачите, не так, як в чистому Android. Це офіційна міжнародна версія планшету, тому з коробки тут є всі Google-додатки, є Play Market і також доступні всі мови, включаючи українську. Звісно ж, в налаштуваннях є темний режим і навіть є декілька ступенів цього режиму. Ну і фішкою всіх планшетів Oskal або Blackview являється режим ПК. Його можна увімкнути вручну або налаштувати автоматичний перехід у режим комп'ютера, коли підключено клавіатуру. Мишку, до речі, також можна підключити. Ось як виглядає ПК-мод. Це звичайний робочий стіл, як на комп'ютері ми можемо відкривати різні вікна, можемо його згорнути, можемо розгорнути якесь вікно. Тобто це все відбувається як на звичайному комп'ютері. А з підключеною Bluetooth-мишкою це буде ще простіше. Основна камера на планшеті на 13 мегапікселів. Фронталка тут також на 13 мегапікселів. Звісно ж, про камери на цьому планшеті багато говорити не доведеться. Тому що, по-перше, це камери на планшеті, а по-друге, це камери на супербюджетному планшеті. Тому, думаю, ви і самі розумієте, яка якість у цих камер. Проте для якихось відеоконференцій у Zoom або Skype фронталки вистачить, я гадаю, що з головою. В цілому, як на мене, такі супербюджетні планшети мають право на життя. І планшет Oskal P16 також не виняток. Цей недорогий планшет, я гадаю, підійде і для дитини, і для роботи, і, можливо, в якості каси у якусь кав'ярню, бо я часто зустрічаю в кав'ярнях каси у вигляді якихось планшетів з підтримкою 4G. Можливо, навіть у автомобіль у якості величезного GPS-навігатору, якщо ви раптом захочете себе відчути водієм Тесли. Таких сценаріїв насправді дуже багато, і їх розширює насамперед підтримка 4G. Так, звісно, цей планшет не ігровий, має дуже дешеву начинку, він для нескладних задач, але все одно модель цікава. Під цим відео пишіть ваші коментарі, ваші враження від планшету, а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Медуза China Gadget, це був планшет Oskal P16, дякую, що були зі мною, до нових зустрічей, побачимось!